Вздовж річки Стрижень від гуртожитків педагогічного університету і до П'яти Кутів розташована одна з мальовничих вулиць нашого міста. Колишня її назва – воїнів-інтернаціоналістів. Відповідно до закону про декомунізацію, рік тому цю вулицю перейменували на честь героя України Олега Міхнюка. За радянських часів назва воїнів-інтернаціоналістів закріпили за цією вулицею на знак пошани загиблих у війні в Афганістані. Проте історики стверджують, що цей термін для воїнів-афганців є образливим. Назва це походить ще з 1918 року, коли комуністичний режим створював так звані інтернаціональні бригади воїнів-інтернаціоналістів із китайців, німців, латишів, угорців. І ті військові формування виконували дві функції. Як військові формування на боці комуністичної влади, а також як каральні. Потім воїнами-інтернаціоналістами стали називати військовослужбовців Червоної армії, Радянської армії, яких посилали для реалізації агресивної політики Радянського Союзу за кордоном. Ми пройшли вздовж цієї вулиці, проте на жодній з будівель так і не побачили табличку з новою назвою. Скрізь фігурує напис воїнів-інтернаціоналістів. Та й чернігівці нічого не знають про Олега Міхнюка. Я цікавилась, тому що коли перейменували вулицю, мені з самого початку не подобалось, що вулиця називається воїнів-інтернаціоналістів, і потім її перейменували на честь Олега Міхнюка. Я тільки знаю, що він військовий, це все. Одне слово, яке я можу сказати про нього. Наверно, якийсь історичний персонаж. Ну, чесно, не знаю. Ми проти перейменування вулиць, але є якісь більш важливі моменти в житті, яким стоїть уділити більше уваги, ніж перейменуванню. Ну, не знаю, але думаю, може, загибло бійця, а то... Де? Зараз така тенденція. 19 лютого 2016 року чернігівський міський голова Владислава Трошенко підписав розпорядження про перейменування вулиці воїнів-інтернаціоналістів на честь Олега Івановича Міхнюка. Цю назву запропонували представники Всеукраїнської асоціації ветеранів Афганістану. Народився Олег Міхнюк 27 жовтня 1965 року у селі Мала Дівиця Прилуцького району на Чернігівщині. З початком війни в Афганістані брав участь у бойових діях. У 1984-1985 роках він воював в Афганістані, двічі там був поранений. І при тому, що він як десантник дуже добре воював, але відзначився він не тільки особистою мужністю, бойовими якостями, а саме тим, що він своїх товаришів витягував з-під вогню ворога, тобто захищав своїх побратимів. Після повернення до мирного життя Олег Міхнюк активно займався громадською діяльністю. Він один із ініціаторів і засновників Української спілки ветеранів Афганістану. Коли розпочалася Революція Гідності, одним із перших відправився на Майдан Незалежності і очолив 8-му сотню, до якої входили колишні воїни-афганці. Його побратим Ігор Сердюк каже, що Олег Іванович мав чудові організаторські здібності. Сержант з офіцерськими мозгами. Раз. Человек, имеющий большой жизненный опыт, как руководитель, как организатор, который не греб под себя. Слава Украине! Коли розпочалася військова агресія Російської Федерації проти України, Олег Міхнюк не міг лишитися осторонь тих подій та пішов воювати добровольцем до батальйону «Айдар». Олег в лице первых организовал людей, по сути, которые поехали в АТО, так называемые. Часть людей это были не афганцы, это были, ну, и среди нас афганцев было не такое большое количество, о котором говорят, да, была сотня. Но там на самом деле сотни афганцев, ну, как бы не было. Была сотня, которые примыкали люди, которые разделяли нашу точку зрения, наши взгляды, поддерживали нас. Ну, то есть наиболее, так сказать, на тот момент самоорганизованная структура. Загинув Олег Міхнюк 20 серпня 2014 року біля селища Новосвітлівка Краснодонського району на Луганщині під час мінометного обстрілу. Похований у Києві.
21 серпня 2015 року указом президента України за виняткову мужність, героїзм і самопожертву, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Олегу Міхнюку присвоєно звання Героя України посмертно. Наш земляк, така людина з таким державним мисленням, особистою мужністю, людина, яка не тільки керує, не тільки дає ідеї, а сама йде під кулі, і він же загинув, пролив кров. От, такі люди, це якраз символи, це кращі люди нашої країни і нашої області. Ім'я Героя України Олега Міхнюка увіковічили в назві однієї з найгарніших вулиць Чернігова. Саме завдяки мужності, відвазі і героїзму таких видатних особистостей створюється нова історія нашої держави.